Павло прийшов на акцію нагадування про військовополонених та зниклих безвісти, щоб нагадати про родича, який від початку повномасштабної війни захищав Україну та з 2023 року вважається зниклим безвісти. Саме на Донецькому напрямку, вже біля дислокації, можна сказати так, з ним втратився зв'язок. Для військової частини він не герой, котрий захистив і захищав країну, і захищає, а дезертир. Головний ворог – це Російська Федерація, але в тому списку ще є не менш важливий – це байдужість. Також до акції нагадування долучилася Валерія. Говорить, мріє, щоб чоловік сестри, який з 2022 року перебуває у полоні, якомога скоріше повернувся додому. Чоловік захищав країну у складі 36-ї окремої бригади морської піхоти, каже дівчина. Дуже хочеться, щоб він вже скоро був вдома. Кожен день чекаємо на обмін. По сьогоднішній день майже про нього нічого не чути. Іноді приходять листи. Хоч якась звісточка від нього є. Це хоч трохи радує, що він живий, що є надія. Участь в акції нагадування бере Юлія. Розповідає, долучається завжди, адже двоє її колег перебувають у російському полоні. Здебільшого я розумію, що якось повпливати в велетенському масштабі ми не можемо на все, що там відбувається, але принаймні підтримати сім'ї, які чекають когось з полону, ну це єдине, що ми можемо зробити. Ну тож я закликаю всіх також долучатися до таких акцій і не лишатись осторонь, адже у всіх там всі, як би там не було. За словами організаторки Оксани Тимошенко, до заходу долучилися рідні, друзі та колеги полонених та зниклих безвісти захисників з морської піхоти, полку Азов та десантно-штурмових військ. Головна мета – не мовчати і говорити, і щоб нас почули. Оце головна мета. І ми дуже чекаємо на наших рідних. Загалом долучаються ті, у кого це все болить. Дуже болить. Ті, що понад 3 роки чекають своїх рідних з полону. Акція нагадування тривала годину. За інформацією інспекторки сектору превентивної комунікації Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Алли Гужди, до участі долучилися 160 людей. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.